Тарас Радь, до вас перше запитання. Як ви гадаєте, от в контексті політичному, як це впливає на Російську Федерацію? Ці новини з селища Тьоткіно, яке вже зараз стало всім відоме в Україні, ці палаючі нафтобази, а там вже є конкретні підтвердження, є відео, так, вони, їх це підкошує, чи вони все ще міцно тримаються на ногах? Треба сказати, що в Російській Федерації відбувається своя СВО, спеціальна виборча операція, яку намагається провести діючий. Ну, бачите, те, що вони адресують Україні, зрештою можна переадресувати режиму Путіна, бо насправді виборами це назвати не можна, це по-перше. Так? Нагадаю, що на вихідних, власне, три дні відбуватиметься так звані вибори президента в Російській Федерації. Тобто це не є вибори, взагалі слово «вибори» в Росії вживати не можна, бо це форма дискредитації виборчого процесу як такого. І це, зрештою, деконструкція. Це те, що роблять деспотії по відношенню до демократії, імітуючи демократичні процеси. Так от, те, що ми спостерігаємо останні кілька днів на українсько-російському кордоні – і ці інтерв'ю Путіна пропагандистам, і інші диверсійні речі, які відбуваються в Російській Федерації, безперечно, вони пов'язані з цим СВО, яке відбувається на території Росії. Те, що Путін намагається в будь-який спосіб легітимізувати себе перед власним суспільством, очевидно. Тобто тут не питання, чи він буде обраний. Цифри давно готові, намальовані. Тут питання того, як це подати суспільству і на міжнародну арену. Я сподіваюся, що міжнародна спільнота не визнає цих виборів. Принаймні, якщо не буде сміливості стверджувати, що ці вибори нелегітимні, то хоча б промовчати і не будуть розповідати про те, що вибори президента пройшли в якийсь там демократичний спосіб. Так? Зрозуміло, що події в Тьоткіно, події, взагалі, які відбуваються в Брянській і Курській областях, безперечно, це є способом української сторони впливати на ці процеси, які відбуваються в Російській Федерації. Але тут треба наголосити, це роблять громадяни Російської Федерації, тобто це в жодному разі не українська діяльність. Тобто, очевидно, російські патріоти вирішили піти на вибори в такий спосіб, по-іншому вибори в Росії провести неможливо. Розділяємо. Українські безпілотники, російські опозиціонери, які хочуть... Справжні так. Опозиціонери. Я хочу наголосити, що в Лондоні, в Парижі, в Вашингтоні сидять дуже багато так званих російських опозиціонерів, яких не можна такими називати. Так само, як в Росії нема виборів, так само і опозиції, як такої, так само і не існує. Справжньої в розумінні в демократичного процесу. Це люди, які просто чекають, коли вони українськими руками зуміють повернути собі владу в Росії. Так? Насправді це інша форма імперіалізму, яку вони сповідують, але запаковується в демократичну обгортку. І оцей весь рух і намагання підтримувати в західному суспільстві відчуття, що існує якась демократія, існує демократична опозиція, це ілюзія, це туман, який пускають представники так званої російської опозиції. Так от, справжньою опозицією є ті громадяни Росії, які зараз разом з Збройними силами України воюють з режимом Путіна. Так? Очевидно, саме ці люди матимуть в майбутньому право вирішувати справи і очолювати владу в Російській Федерації. Пане Радь, вам слово. Мені здається, що дуже важливою сьогодні також новиною в контексті оцих геополітичних ходів на такій великій геополітичній шахівниці є заява приватного заводу німецького «Rheinmetall», який каже про те, що до 4 заводів на території України хоче збудувати по виробництву артилерійської зброї. Звісно, вони про гроші, вони там вже рахують, що 2-3 мільярди доларів може їм приносити таке виробництво, але зрештою, ну, все коштує гроші. І наша перемога також має коштувати. І, на жаль, вона буде коштувати
великою ціною вона буде і ціною для тих українців, які здобувають цю перемогу, ну, але і фінансовий аспект також дуже важливий з точки зору зброї. Що, на ваш погляд, відбувається зараз? Тому що ми почали з того з вами, і зараз нова заява Макрона, яка, справді, ну, хочеться вірити, дуже серйозно підвищує ставки на нашу користь. Перш ніж відповім на ваше питання, повернуся до бази Макрона і підтримую думку колег. Чому дуже важлива оця заява Макрона, яку насправді треба було озвучувати ще в 22-му році комусь? Вона важлива Байденом. Ну, вона важлива мрія. З точки зору так званим управління невизначеністю. Це тим, чим дуже добре вміє працювати Російська Федерація. Тобто це блеф. Ти ніколи не твій супротивник ніколи не має розуміти достеменно, які будуть твої дії. А от Захід останні 2 роки саме тим і займався, що чітко декларував своє небажання в жодному разі, навіть в думках, не те, що в якихось діях, а посіяти в Путіна ідею того, що вони можуть потенційно брати участь у війні з Російською Федерацією. Так от, фактично, Макрон своїми заявами останніми поламав оцю парадигму, яка, на жаль, панувала на Заході останніх 2 роки. Тобто він фактично почав управління невизначеністю. Тобто спочатку, на відміну від, до речі, від інших країн, які зразу відхрестились, сказали, і в тому числі генсек НАТО, я розумію, що це політична посада, і він, напевно, повинен певні заяви робити, але замість того, щоб змовчати іноді, і не декларувати, що ми не будемо точно. Іноді можна просто змовчати, не обов'язково коментувати. Нехай інші здогадуються, чи ваша мовчанка означає підтримку, чи навпаки заперечення. Так? Так ось, власне, Макрон своїми категоричними заявами достатньо так перемішав карти геополітичні. Бо світ до сих пір страждає цією геополітичною прокрастинацією, коли відкладається завідомо зрозуміле рішення, що так чи інакше, Заходу доведеться в якійсь ролі виступати союзником України. Тому що це війна не України проти російської агресії, це війна Заходу проти Сходу, це війна демократії проти деспотії, це війна добра проти зла. І Україна тут сама, як би нам не хотілося, які б героїчні в нас збройні сили не були, на жаль, вона сама не справиться. Тому постійне відкладання Заходу у цього важливого рішення невідомо на коли, просто затягують цю війну. І є сподівання, що, можливо, це лідерство політичне, яке намагається взяти, безумовно, Макрон із певних своїх політичних вигод, це теж треба розуміти, але яке має значення, з яких мотивів це робить Макрон? Для нас важливо, що Макрон робить ці заяви. Я переконаний, що вони будуть сприяти іншим сміливим рішенням, іншим лідерам. Зокрема, зараз питання Німеччини, Олафа Шольца, так? І цього веймарського трикутника Франції, Німеччини і Польщі, мені здається, що вони мають взяти на себе лідерство в умовах, коли Сполучені Штати Америки, можливо, дадуть слабину. Ми ще не знаємо, але ми бачимо, що відбувається останні місяці в Сполучених Штатах Америки. Хтось має брати на себе це лідерство. Тепер, відповідаючи на ваше питання про німецький завод. Я більше об'єднував останні важливі заяви. Тобто, взагалі, цей виробник ще давно декларує свою готовність надавати і своє устаткування. І тут, напевно, більше була проблема з несміливістю німецького уряду, бо треба розуміти, що такі монополії не можуть самостійно приймати рішення. Тобто, попри те, що це приватні компанії, які заробляють гроші, але треба розуміти, що вони так само не є вільні у прийнятті оцих рішень. Так? Те, що іноді німецький уряд може чогось публічно не декларувати, очевидно, є певні згоди на певні процеси. Так? Там, очевидно, є дуже велика обережність публічної, принаймні, частині німецької влади щодо своєї готовності допомагати Україні. Але, очевидно, є певні процеси непублічні. Я сподіваюся, те, що ми їх не знаємо, це добре, що ми їх не знаємо, бо певні речі потребують спокою. Колись ми це дізнаємося як про історію. Так от, я сподіваюся, що все-таки німецький уряд братиме приклад з Макрона. Очевидно, йде ж конкуренція в Європейському Союзі і загалом на Заході щодо того, хто візьме на себе оце лідерство. Можливо, усвідомлення німецькою владою, що вона може втратити не тільки лідерство, але опинитися на задвірках і аутсайдером, змушуватиме все-таки політичний естеблішмент
все-таки приймати більш сміливі рішення, бо поза самим канцлером Німеччини є багато політичних сил і в парламенті, які давно декларують свою готовність більш активно допомагати Україні. Але оскільки в німецькому суспільстві до сих пір не випрацювався певний консенсус, очевидно, який вже є в Франції, але якого ще нема в Німеччині, нам доведеться, напевно, ще почекати і багато працювати, як українському уряду, депутатам і нашим союзникам на Заході, щоб переконати Німеччину змінити свою позицію. Повертаючись, я пані Оксані задав це запитання. Знаєте, ми зараз говоримо про допомогу Франції, ми говоримо про допомогу інших країн, але водночас, пан Радь, я знаю, що ви цю тему досліджуєте, і вона вам близька, але водночас ми маємо якусь просто невирішну ситуацію на польському кордоні, де скільки сьогодні? Один пункт працює, Краковець-Корчова, якщо я не помиляюся, для проїзду. Ну, була така інформація проїзду вантажних машин, а все решта закрите. А там якесь таке нерозуміння. Хоча, ну, начебто, найближчі сусіди розуміють, що таке Російська Федерація, не терпілися від неї також. Да, дуже важлива і дуже складна для нас проблема. Дуже неочікувана, хоча для тих, хто відслідковує двосторонні відносини, не скажу, що це було несподівано. І це, якби, фактично паралельний трек. Дуже сумно, що ці події відбуваються паралельно з тим, що відбувається на фронтах, так? Бо здавалося, хто-хто, а от від Угорщини це можна очікувати, а от здавалося, від Польщі – ні. Але справа в тому полягає, що цю проблему треба дивитися з погляду майбутнього членства України в Європейському Союзі і взагалі тих проблем, які накопичилися в самому Європейському Союзі. Так, ми говоримо зараз про сільське господарство, як найбільш драстичне, таке, яке тригерить практично більшість країн Європейського Союзу. Але як Україна, як майбутній член Європейського Союзу, ну це серйозний конкурент насправді. І поруч з Україною жодна інша країна Європейського Союзу в сфері сільського господарства і близько не може конкурувати. І тому треба розуміти, що це така своєрідна недобросовісна конкуренція. Так, це така, такий спосіб протекціоністської політики, я б сказав, яку офіційно польська влада не веде, але де-факто вона здійснюється приватними руками, групами фермерів, достатньо впливової верстви суспільства, як фермери. Так? І відповідно, через те, що попередня влада ще, ПІСу, і теперішня влада коаліції Туска, яка успадкувала цю проблему від попередньої влади, дуже часто, не маючи готових рішень, і перебуваючи в постійному нон-стоп виборчому процесі, то парламентських виборів, то тепер місцевих, то скоро виборів до Європарламенту, а в 25-му році вибори президента, вона фактично через неготовність втрачати рейтинги не готова приймати важливі і сміливі рішення. Відповідно, влада дуже часто самоусунулась, хоча переговорний процес відбувається, ну, але він не ефективний, так? Бо без готовності влади приймати певні важливі сміливі рішення, ти не зможеш зрушити ситуацію з мертвої точки. І де-факто фермери взяли в заручники Україну і де-факто польську владу. Тому що, з одної сторони, вони не можуть собі здати з ними раду, сміливих рішень вони не готові приймати. І, відповідно, через це якби тут класична політика популізму насправді. Фермери польські шукають простих рішень, вони демонізували українське зерно, хоча заперечувати факту того, що українське зерно справді негативно вплинало як на польський ринок, так і на європейський, цього заперечувати не можна. Але там є велика сукупність інших факторів, яка спричинила певну кризу в Європейському Союзі, так? І через в цьому трикутнику Київ, Варшава, Брюссель. Варшава просто чекає рішення в Брюсселі. Брюссель пов'язаний руками і ногами, оскільки це сільськогосподарська політика, це є політика, яка напрацьовується роками. І останній раз ця політика реформувалася в 2003 році, коли було найбільше розширення Європейському Союзу. І майбутній вступ України в Євросоюз теж змусить реформувати сільську галузь, спільну сільськогосподарську політику Європейського Союзу. І в сукупності всіх цих великої кількості факторів, і війни, про що теж якось скромно мовчать, що війна впливає негативно на кон'юнктуру ринку,
про те, що ринок сільського зерна обвалився на 30% в світі, не в Польщі, в світі. Про так само забороняючи імпорт українського зерна, до останнього мовчали про імпорт російського зерна. Лише останні тижні почали про це публічно говорити. І не тільки в Варшаві, але й в Брюсселі. Чомусь два роки цю проблему, ну, її не вносили в політику, санкційну політику Європейського Союзу. Лише зараз іде якась публічна дискусія про те, що, можливо, варто подумати, щоб так само, якщо не цілком заборонити, то, очевидно, якось квотувати так, цю історію. Одним словом, якщо вже резюмувати, то проблема блокування польськими фермерами українського кордону, вона починалася як проблема українського зерна ще в листопаді 23-го року. Але станом вже на січень 24-го року це вже була далеко не проблема зерна, це вже була далеко не проблема українсько-польських відносин, це вже була загальноєвропейська проблема, вирішення якої наразі розуміння немає, коли вона вирішиться. Ми живемо на емоційних гойдалках, і війна – це велике джерело невизначеності. Так, треба, звичайно, це добре, що були ці заяви, і є якийсь певний такий, може, психологічний такий перелам. Казати, що він транслюється в якийсь перелам війні, очевидно, не можна і не варто це говорити, бо його немає, направду. Не треба себе тішити ілюзіями, треба залишатися реалістами насправді і тверезо дивитися на всі ці процеси. Це добре, що існує певні такі сигнали, позитивні сигнали для України. Але, на жаль, світ любить переможців. Тобто воно не дається просто. Тобто воно дається боротьбою, кров'ю захисників Збройних сил України і великою працею. Тобто, звичайно, основну працю роблять на фронтах, але кожен з нас, очевидно, також має докладатися до цієї спільної перемоги. Очевидно, там, де він якби найбільш ефективний, найбільш корисний, так? І, відповідно, щоб ви розуміли, заяви Макрона – це теж не з'явились ні звідки. Це, очевидно, результати довгої, клопіткої, іноді невидимої для широкого загалу праці. Тому не розслабляємося, працюємо. Перемога буде, але для неї треба дуже багато ще докласти зусиль.